Інститут зрошуваного землеробства Національної академії аграрних наук України входить міжрегіональний, південний міжрегіональний науковий центр. В цей центр також входить Інститут РИСА, єдина наукова установа в Україні, входить єдиний науковий центр, селекційний інститут тваринництва степових регіонів, вівчарства, також наукова установа Одеської, Миколаївської і Кіровоградських областей. Інститут зрошуваного землеробства – єдина наукова установа, яка займається питаннями зрошення і починаючи від селекції, розробки технології вирощування сортів, підбір сортів, культур, технології поливу, способів поливу, робить все для того, щоб наші сільхозтоваровиробники отримували максимальну ефективність від використання зрошення. Це питання зрошення, воно особливо актуальне на теперішній час, тому що в зв'язку зі змінами клімату, які ми бачимо, спостерігаємо в останні часи, питання зрошення потребує не тільки Південний регіон, а вже вся Україна. І багато товаровиробників звертаються до нашого інституту за рекомендаціями, консультаціями по краплинному зрошенню, по звичайному зрошенню. У нас в інституті друге таке направлення нашої діяльності – це жорстке богарне землеробство, це землеробство без використання зрошення, тому що, на жаль, не всі поки що мають можливість в Південному регіоні мати зрошення, але це питання номер один на теперішній час в Україні, в нашій державі. І друге направлення – це підбір культур, сортів, технологій вирощування в умовах жорстких посушливих умовах. Херсонщина – це зона ризикованого землеробства і південь в цілому, але Херсонщина – це, мабуть, я називаю такий епіцентр цей посушливого регіону. І ми робимо все, щоб максимально отримувати великі врожаї, велику ефективність від землі, не порушуючи екологію, родючість ґрунтів. І також направлення нашого інституту в останній час, ми багато проводимо роботи по використанню, створенню, випробуванню нішевих культур. Це такі культури, які на теперішній час дуже високорентабельні, ефективні. Наприклад, це спаржа, яка користується великим попитом. Це шафран, це артишок, багато культур ми нових, і нуфа, і овочева соя, і чечевіця. Це бобові культури, тому що це культури є посушливі, і вони також високорентабельні і користуються попитом. Ну, крім того, наш інститут є центром наукового забезпечення Херсонської області, товаровиробників Херсонської області, а в наш центр входять, як я вже казала, це інститут РИСА, єдина установа, це інститут тваринництва, селекційний центр, це дослідна станція генічна, яка спеціалізується по культурі сорга, саме посушливої культури в Україні. Тому ми багато велику проводимо роботу по впровадженню наукових розробок не тільки нашої установи, а в цілому всіх наукових установ нашої академії. Ми багато проводимо випробувань, де вивчаємо всі наші сорти, гібриди різних гірменітних культур на двох фонах – це на богарі і на зрошенні, без зрошення і на зрошенні. І 3 червня був у нас День поля, на якому було присутня більше 300 чоловік, людей з різних регіонів України. І ми працюємо і робимо все для того, щоб нашим товаровиробникам було чому повчитися, було що впроваджувати виробництво, тим самим максимально збільшувати ефективність сільськогосподарського виробництва.